Тарзан прийняв гриби та вийшов в ефір. Просто в штаны сходил, оно подсохло, можно свернуть, пожарить и съесть. В окупований Донецьк завезли дефіцит. Поступление очень редких экземпляров ручка Берлинга. Та наша слониха повертає Кубань в рідну гавань. На Кубани говорим деньги. Гроші, щоб ви були хороші. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторі зомбі». Поїхали! Вау! Тарзан Official! Повернення легенди. На секундочку, Охвіцер. Сергій Глушко, Тарзан. Мої роботи актуальна, Nature. Чому у нього в біо написано proktocenter.ru? Він що, обличчя центру проктології? Всем привет. Він що, облився? Що це у нього за плями на футболці? Друзья, грешно, конечно, смеяться над убогими, но я не могу пройти мимо последних новостей европейских. То, что у них там с гендерными делами там вообще все давно плохо, это как бы всем уже давно известный факт. Всім уже давно известний факт. Те, що у них там в Європі з гендерними ділами все плохо. Бляха, і це нам каже стриптизер з сережкою в вусі. І як то кажуть, щось не бачу піратського човна в тебе за спиною. Говорят, там сейчас хотят узаконить секс с животными. Так что аккуратно, кто туда с личной собачкой, собственно, собирается ехать, смотрите аккуратно. А то где-нибудь ее там могут чпокнуть какой-нибудь товарищ, и все будет в порядке. От ви думаєте, він хвилюється за чиїхось тваринок? Він хвилюється за конкуренцію, блін, що тепер кожного мопсика буде хотіти більше, ніж нього. І залишиться без копійки. Буде вікна лизати. Слушайте, про то, что жрать жуков, гусениц и прочую дребедень. И то, что в это вписался Голливуд, что они с довольными лицами пожирают тараканов как бы и призывают к этому, ну это, конечно, уже край. А що взагалі відбувається? Він читав якусь новину і там в кінці почав переходити за посиланнями. Які ж як чорту таргани. Уявіть, наскільки сильно російська пропаганда розріджує мізки. Ми сміялися з бойових комарів, з біолабораторій. До речі, куди поділись біолабораторії? Блін, жодної нової біолабораторії не знайдено. Це не прикольно. Мені подобалось жити в країні, яка будує якісь таємничі біолабораторії. І то, що в це вписався Голливуд. Ти настільки мріяв опинитись в тому самому Голлівуді, це ж, як не крути для, я вважаю, всіх світових там акторів, танцорів, співаків, представників медіа. Голлівуд – це Олімп, це вершина, куди мріють всі потрапити. І ось коли ти вже розумієш, що ти вже перевалив точно за ту межу і ніколи вже не потрапиш туди навіть в якості туриста, ти починаєш розповідати: ой, там на самом деле не тараканов їдять, ми не такі. Тупо рівень свідомості такого недолюбленого підлітка. Знаєте, 13-річний підліток, якого не покликали на якусь тусовку, і він розповідає: та вони там члени сосуть. Вот. Ну и, конечно, хит – это многоразовая туалетная бумага. Это круто. Это просто best. То есть дальше я уже не знаю куда. Ну, короче, да. Предлагаю поэтому вам лайфхак. Лайфхак. Шановні, лайфхак – це коли ти планував показувати свою жопу літнім жінкам за гроші, а натомість сів цією жопою на пляшку і розповідає, що в Голлівуді їдять тарганів. Можно вообще без бумаги. Просто в штаны сходил, оно подсохло, можно свернуть, пожарить и съесть. Дешево и сердито. И вкусно, вероятно. Вот. Ну, а если просто обоссался, так ничего вообще не надо делать.
ветер высушил, а разводы можно выдать за новый узор там от какой-нибудь. Вибачте, що я постійно перебиваю, але це максимальний крінж. Розводи. Розводи, сидить людина в футболці. Ну це що, спеціально він так зробив? Він сидить в футболці обіцяній в розводах і розповідає якусь теорію про розводи. Разводы можно выдать за новый узор там от какой-нибудь брендовой марки. Ну, как бы, короче. Фу, слава богу, что я родился в России. Так, це точно. Це прям слава Богу. В России, в Советском Союзе. Слава богу. Охренеть. Там і залишайся. Па-па! А ми дивимось сторіс далі. Салямі. Сирна з грушею. Салямі. Сирна з грушею. Я голодний. Що на обід? Увага! Харчовий блок зачиняється на невизначений термін. От халепа! Столовка закрита! Знов без обіду! Хіба це життя? Так хочеться піцу, салямі, або сирну з грушею, або салямі, або сирну. О, нарешті око! Тут мене завжди рятують від голодної смерті. Замовлю свою улюблену піцу і поїм як людина. Вітаємо на око. Що бажаєте? Салямі! Хоча ні. Давайте сирну з грушею. Чи все ж салямі? Чи сирну? Чи салямі? Може обидві? Салямі, сирна з грушею. Чи салямі? Чи сирна, а там ще й груша. Салямі. 4 сири з грушею. Моє улюблене, як з кориночкою запікається салямі. Зі шматочком груші. Неймовірна смакота. Шановний, а можна мені ще одну з собою? Салямі або сирну з грушею? Васильєв, 1993. 340 тисяч читачів. Стежить за одним. Євгеній Васильєв, мені 31 год. Мало того, що він рік народження написав, так він ще й зазначає це. Ну, раптом хтось не вміє рахувати. Булочка конфет взяла. Оце прям це класний привід для сторіс, коли у тебе вдома з'являються цукерки. Вот это такое себе. Мне не очень понравилось. Навіть доїдати не став, бачиш. Та бабки є. Да вот я не пойму. Вот эти просто Адель. Вот эти просто разорви ебало нахуй. Ты, блядь, хаваешь, погнали, так кайфуешь. Шановні, їжа дурню, а тепер буде тільки з таким лексиконом. Це розорві їбало, ти хаваєш, ще так кайфуй. Цукерки прохлада? Чи прохладца? Прохлада. Блін, цукерки прохлада. Ну и ладно, у тебя в трусах прохладно. Что тут еще? Ну, вот эта вот тема вкусная. Наверное, сейчас я ее... Рай, блядь. Наверное, это мой рай. Где-то 350 граммов цукерок. У! Булочки зуб прошатался и выпал. И упал. Я не можу, перепрошую. У булочки цинга вже, бо вона вітамін С тільки на довоєнному плакаті бачила українському. А какой? Вот этот, который шатался у меня тут. Полностью выпал? Угу. Я так понимаю, корень там остался. Тобто він шатався у неї, а сука, ця голова думала, що він заживе назад. А це ж так часто і буває. Ну, шатається в тебе зуб, так трошки намагайся його язиком зайвий раз не чіпати.
Хай приросте. Уявіть, це не найбідніші люди. У них є цукерки, є смартфони, я не знаю, одяг он якийсь чистий. Тобто у них є пральна машина, і вони так само не ходять до стоматологів, як і більшість росіян. Та про що я говорю? У нього немає же передніх зубів. І в неї він... І я зрозумів, чому вона його запитує. Бо він, знаєш, виглядає як людина, яка знає, що таке втрачати зуби. Я так понимаю, корень там остался. Ну, хуй его знает. Може, це якась держпрограма по знищенню стоматології на Росії? Може, Путін вважає, що це якась холодна зброя, вони можуть загризти свою владу. Ну, просто у людей нема зубів, я навіть не знаю, чому так. Але якщо корінь залишився, то все нормально, проросте. Просто поливають. Родные, короче, сейчас восстанавливаю канал, блядь. Прошу людей еще мне помочь. Взломали, прикиньте, нахуй. Захожу в телефон, смотрю устройство. И типа местонахождение, нахуй, Киев. Ох уж ці, блін, зуби зламали, телеграм зламали, все ламають. Чтоб вы сдохли все нахуй. Я це дивлюсь, і у мене єдине питання, як в нього так чітко буква «Р» вимовляється? Рррр. Вона ж має впиратись у ці передні зуби, і оця вібрація «рррр». Як це? Горите в аду. Він оминає слова з буквою «Р». Я зрозумів. А у нас? Емоції, друже мій, це ворог справжнього мислення. Коли ми дозволяємо собі керуватися почуттями, а не логікою, ми завжди ризикуємо помилитися. Світ повний очевидних речей, яких ніхто ніколи не помічає. Саме тому я хочу вам нагадати, що скоро починається сезон знижок та Чорна п'ятниця. І щоб ви не втрачали розсуд від тих знижок, що пропонують європейські та американські магазини, Робіть шопінг з розумом та НП Шопінг. Все, як завжди, елементарно просто. Робите замовлення на сайті, в полі адреса вводите дані з сайту НП Шопінг, додаєте відправлення та трековий номер на сайті npshopping.com. Ну і все. Чекаєте свою посилку в найближчому до вас відділенні. А з промокодом ДУРНЄВ ви ще отримаєте 20% знижки на доставку. Ну чим не економія? І ще діє знижка 150 гривень на доставку першого замовлення до 5 кілограмів. Промокод прийде вам на пошту після реєстрації. Я спостерігаю за речами, Ватсоне, а ви дивитесь на них. А ще тепер можна і книги замовляти в мові оригіналу. Маленький принц. Вбивство, яке так ніхто й не розкрив. Королева Андрієвська, 18,9 тисяч читачів. Аліна Андрієвська, королева ДНР. В магазине Круглячок. Так. В магазине Круглячок поступление очень редких экземпляров. Ручка Берлинга. Ого, ручки. Автоматическая ручка. Автоматическая. Круто. Ей, Сірі. Автоматическая. Та, за мене пише. Ти просто кидаєш отак в зошити, і вона перепиши це все. Ця раптом хтось не знає, вона називається автоматично, бо ти можеш сховати цей пастік натисканням на кнопку. Вау! Тобі не треба колпачок надягати, а кнопочкою. А ви кажете, що Донець почав якось гальмувати. Автоматична ручка вже в продажі. Я автоматична їх не називав, я не знаю, навіть в 90-х. Не було таке: мам, нам в школі сказали принести автоматичні ручки. Це було просто ручки. Автоматическая ручка. Вот, смотрите.
Взагалі, це рівень 70-х десь років, коли в школах масово переходили з ручками з чорнилами, які ще залишали клякси на полях, переходили на авторучки. Ну, принаймні, ми тепер знаємо цю точку відліку, де Донецьк зараз. Але цікаво, що вони ж то рухаються у зворотньому напрямку. Прикинь, якщо вона в наступному випуску, вона така: на ринок круглячок завезли у дела. Ой, наконец-то вашему коню будет что закусить. Каретных дел мастер. Керосинові лампи, світло і днем, і ночі. І взагалі я кожен раз крінжую, ви просто уявіть рівень економіки республіки, рівень розвитку бізнесу, якщо відому, ну по факту відому блогерку замовляє підприємець з ринка круглячок. Не смійся, Діма. Місце 2В. Не переплутайте, бо на 2Г вже салом торгують люди. Знаєш, ти прийдеш, а ручок нема. А це просто столи такі довгі, там просто нарізано. Отут зараз ручки, зошити, тут вже може зелень, я не знаю, якісь колготи. Она мало где есть. По-перше, це супер необхідна річ, ну, ручка. Я не знаю, я може за 10 років цілу ручку і не списав. Ну, я не часто нею користуюсь. Але мало де є. Дім, де у нас можна купити ручку? Є якась адреса? Може кудись під'їхати? Десь завозять їх, не завозять? Я не знаю. Мало где есть. Просто это, знаете, как говорилось раньше, дефицит. Мені чомусь згадується історія, я коли був підлітком, у мене був такий старший товариш, він мене значно старший, і він розповідав, як на початку 90-х в нього мама працювала в магазині господарських товарів, і він мав доступ майже необмежений до туалетного паперу і прального порошку. І він ходив до дівчат в гості з цими товарами, і воно залітало значно краще, ніж там ваше Просеко і Рафаелка, оця вся. Бо, ну, дефіцит. Не знаю, мені зараз в Донецьку, здається, можна залетіти кудись на паті і всім по ручці роздати, блін, автоматично, ти просто цар. Вже мозолі на члені. Не через це. І в Донецьку тепер те саме, як було на початку 90-х в Маріуполі. Уявіть місто, куди нова колекція Гуччі завозилась раніше, ніж в Мілан. Бо там, блін, швидше розбирали її. А тепер встигніть купити ручку автоматичну. Ні. Дефицит. Поэтому успейте, пожалуйста, приобрести такие ручки. Вот видите? Вот такие вот такие вот даже есть. А, не такі є. Я думав, тільки ті. Берлінго. Чому не Самарськ? Они в различных упаковках. Розлічні прям упаковки, це вважається, так? Они, получается, у них у всех различный дизайн. Магазин якийсь їб... там просто в коробках все лежить позаду. Есть даже более такое сдержанный. Ой, навіть такі стримані, блін, я б собі такі взяв. Я не люблю ці всі кольорові. Не люблю, коли я виглядаю занадто строкато, коли пишу. Не хочу, щоб людям кидалось в око, що у мене все таке різнокольорове, різнобарв'я в аксесуарах. Сдержанный есть в черном цвете, в черной гамме. Поэтому ручка Берлинга в круглячке. Стоп, як це можливо взагалі? Ну як? Ну ми жартуємо, але насправді от є підприємець, він завіз там десь з Китаю ці ручки. Він замовляє рекламу, він вважає, що може чи маржа на них більше, чи якось він там проаналізував, що реально ніде цих ручок немає. Нарешті, блін, завезли, треба, щоб такий великий блогер місцевий розповів, і він сказав, що саме місце 2В, приходьте, є різні кольори, тепер все. Блін, більше ніякого, чим вони там писали до цього, вугіллям, я не знаю, типу все, ніякого вугілля, тепер знову є ручки. Кирилл Сіріус! 7950 читачів. Кирилл Сіріус, блогер. Здрасте. Нет, я чтобы вас не мешать вам. Спасибо большое. Мы находимся сейчас между Донецком и Макеевкой. Вау!
За моей спиной шикарные контейнеры для вашего бизнеса. Они большие, они просторные, они с ремонтом и они уже в наличии. И только до 10-го... Але повага, що для такої крутої реклами контейнерів він обрав саме Golden Hour. Бачите, як світлом м'яко лягає йому на обличчя. Цена каждого 500 тысяч рублей, 500 тысяч рублей. И за спиной моей красивой оператора это 400 тысяч рублей. В чем особенность? Вот тот контейнер 6 на 3 метра. Он большой, он просто огромный. Он состоит из композитных материалов, металлокаркас, усиленной металлоконструкции. Внутри полностью состоит из ремонта. Я обожнюю речі, які повністю складаються з ремонту. Це моє життя останніх 1,5 року. Внутри полностью состоит из ремонта, линолеум на полу, стены обделаны красиво. Обделаны прям стены. Стены обделаны красиво, вагонкой вверху, свет проведен. Они теплые, они красивые, они стильные. І лук, який в нього шикарний. Подивіться, він в туфлях, різнокольорові шкарпетки. Боже, і він би мог собі щось з Берлінгу там підібрати. Мені здається, під цей лук. І взагалі я вже хочу цей контейнер собі і поставлю собі на ринку круглячок на якесь місце 2D і буду торгувати югославськими стінками і кришталевими фужерами. Шановні, це такий дефіцит, ви не розумієте. Болгарія. Термоси чи завезу оці. Они красивые, они стильные, они могут сделать ваш бизнес еще прибыльнее, потому что люди будут обращать внимание на такую красоту. Вау! Какой контейнер! Что там продается? Люди будут обращать внимание на такую красоту, и они будут слетаться как... Слетаться, как мухи на говно? Нет, как свет на мотыльки, как на свет, представляете? Это очень круто, это очень классно. И прямо сейчас вы можете забрать их всего лишь за 500 тысяч рублей, а этот за 400. А взагалі, я думаю, треба брати. Забираємо всі 3. В перші 2 посадимо Королеву та Кирила Сіріуса, а в третій посадимо Васильєва. Він все ж таки трошки менший. 450. Поверьте, такого предложения вам никто не сделает. А вы, воспользовавшись им, Мені здається, він трошки мекнув. сделайте себя и свой бизнес более счастливым. Більш щасливий бізнес. Ну, добре. Ну, а ми дивимося сторіс далі. Аля from LPR. 3038 читачів. Аля из ЛНР. Блогер Луганск СММ. Расскажу все о заведениях Луганска. Монтаж Reels, СММ, ведение вашего TikTok, Inst, Telegram, создание лого, оформление. Ну, блін, все вміє. Луганськ, СММ, хорошо, плохо. Треба обрати, з чого почнемо. Хорошо чи плохо? Так, люди, давайте разом зі мною. Я відчуваю ваші думки. Більшість за плохо. Луганск – самый богатый город России, ведь только здесь люди готовы платить за салат 1000 рублей, находясь в ужасных условиях. 1000 рублів – це 10 баксів? Ого. Честный обзор на Пегас. Заведение находится на кольце Мирной. Цены космические. Легкий з сьомгой. $758. Цезарь з курицей, цезарь з креветкой, цезарь з сьомгой. З хрустящим баклажаном. Маргарита стоит 1000 рублей. Показываю кадры с туалета. В зал меня не пустили, сказали, работают только на банкеты. Хотілося б там побанкетувати. На улице безумно жарко, поэтому бармен решил положить мне побольше льда. Обслуживание среднее, еда вкусная, но за такую цену, конечно. За такую грязь и цены 4 из 10. Ну, насправді, я думаю, що підприємці з Луганська, вони просто не хочуть інвестувати в ремонт, в оновлення закладів, в якісь нові штуки, в релонч своїх проєктів, бо вони досі не відчувають, що вони там назавжди, розумієте? Або, можливо, вони їздили десь в Європі і, знаєте, бачили десь в Барселоні оці старі заклади, де ремонт з 80-х років не робився. Там якийсь дідусь, рибак, скупає в інших рибаків рибу і смажить на такому засраному грилі, що реально ніколи не прибирали. І він такий, ну, тут же ж работает. Що у нас в Луганську так нельзя? Бо Луганськ не Барселона. А тепер давайте хорошо. Я думаю, тут просто інь і янь зараз буде. Привет, ЛНР. Вы не поверите, что я нашла у нас. Магазин Crystal. Наче магазин в туалеті Пегаса відкрили. Єдина різниця між хорошо і плохо у цього спеціаліста, що за це дали 100 рублів, а за той салат довелося самому платити. Магазин Crystal. Большой ассортимент одежды. Вау, Луї Вітон.
Большой ассортимент одежды в стиле спортшик. Спортшик. Ну, блін, і в гості, і в спортзал. Большой размерный ряд, скидки на лето. И- 2 раза дешевле, чем на рынке. Поставки напрямую с Турции. Ого, блін, прям напрямую Стамбул-Луганск літак возить. Производство исключительно Корея и Турция. Чисто, красиво, прекрасное обслуживание. Без покупки хорошего настроения точно не уйдете. Без покупки хорошого настроєння. Ну це хорошо було. Але ж Луганськ, обласний центр у нас був. Як так сталося? Взагалі в Луганську дуже мало блогерів, як на мене. Тому якщо знаєте якихось прикольних, скидуйте Дімі сторіси. А у нас... Шановні, саме час поставити закусіння з догори цьому випуску та стати спонсором нашого каналу. У нас вже більш ніж 1000 спонсорів. Дякуємо вам. Нагадую, що спонсори дивляться наш контент раніше за всіх, дивляться контент без реклами та цензури та мають доступ до ексклюзивного контенту. На кшталт огляду практичного вебінару Ольги Горбачової «Колесо грошей». Стати спонсором можна тільки зайшовши на нашу сторінку в YouTube через комп'ютер. Через iPhone не працює чомусь. Міс Арій. 2935 читачів. Дарья. Та самая высокая знакомая. Самый короткий влог про путешествие или как мы собирались в Париж. Наш трип начинается вообще с этого момента. А ну-ка, ну-ка, открывай паспорта. Ну? Да. Нету. Я вам всех отказываю. У нас нету виз. Ви зрозуміли, наша постійна рубрика «А нас-то за що?» не втрачає актуальності. До речі, цю історію про цю недолугу росіянку ви відправили нам, ну, я не знаю, кілька сотень разів. І бачите, от все, що ви відправляєте, воно врешті-решт потрапляє в наші програми. Ми вам дякуємо. Не зупиняйтесь. Ось Діма Шибаєв в Інстаграмі. Відправляйте йому всі сторіс, які тільки бачите. Будемо обирати найкращі та ставити їх в наступні випуски. А у нас... Бородуля. 19,9 мільйонів підписників. Ксенія Бородіна. Реклама. Так, ребят, для всех, сейчас только аэрофобы меня поймут. Короче, подошел стюард и сказал, что не переживайте, мы сейчас летаем, но мы уже час сидели в душном самолете, не включали даже кондиционер. Потом он подошел, очень вежливо сказал, что просто была ошибка на мониторе. А він особисто до неї підійшов? Що вона розповідає? Он подошел і так вежливо сказав: «Извините, Ксения, там була ошибка». И пилоты сейчас перезагружают систему. Ошибка сейчас исправится. А в них і літаки на Windows літають, чи що? DirectX глючить, давайте краще перезавантажимо. Це взагалі адекватна поведінка. У тебе помилка на моніторі в літаку, та просто систему перезавантаж. Коли, знаєш, це флешку без дозволу витягнув. А пробовали з розетки? Да. Виключи ключі. Хорошо, что она не в воздухе обнаружилась, и мы сейчас взлетим. Мы отъехали от стоянки, проехали минут 20, наверное, никуда не взлетели и вернулись обратно на стоянку. Взагалі, авіація на Росії – це така версія 2.0 руської рулетки. Літати дуже небезпечно, бо компоненти постійно виходять з ладу, і в них немає дозволу правильно їх обслуговувати. Наскільки я розумію, яким чином аналізується стан літаків, ти, як підключав їх до певного сервера, до виробника, і виробник віддалено аналізував всі помилки, всі логи, всіх вузлів літака, як вони себе поводять, які помилки вони видають. І якщо помилка якась, яка говорить про те, що потрібна заміна вузла якогось, то цей вузол або надсилали, або літак переганяли кудись в сервісний центр в Європі або в Америці, і там вже цей вузол заміняли. Але зараз цього віддаленого обслуговування немає, і вони користуються якимись власними засобами, щоб аналізувати, що відбувається з цим літаком. І знову ж таки, коли вони розуміють,
розуміють, що їм треба новий вузол, в нього його немає, і вони типу намагаються якось його лагодити, відновлювати. Це приблизно як на сучасній машині, на якійсь німецькій там крутій машині, ти там намагаєшся щось в гаражах ремонтувати. В принципі, це можливо, але звісно, що в кінці кінців це призведе до того, що вона просто зупиниться або впаде, якщо вона літає. Але у випадку з Бородіною не треба хвилюватись, якщо навіть літак буде горіти в повітрі, вона завжди зможе зібрати всіх людей, всіх пасажирів навколо, взяти за руки і крикнути: "І ми щасливі! У! Всі покидаємо проект. Обожаю Анталию, здесь вечно вот это все приключается. Но теперь вопрос, как выйти нахер из самолета, потому что я теперь не понимаю. Я вот не знаю, я вот не хочу лететь после этого. Це, знаєш, вона говорить про літак, але насправді, мені здається, більшість росіян просто не хочуть вже летіти на цьому літаку в цій країні. Вони просто хочуть вийти з неї, але не знають як і куди, бо майже всюди двері вже закриті. Я вже не можу. Треба було пропорцем. Ось воно і показує, до речі. Ну что, нас высаживают из самолета, говорят, чтобы мы проследовали в здание аэровокзала. Так, что делать, а? Хочется сказать прям в рифму, что кое-что муравью хочется приделать. Хуй. Короче, говорят, часа полтора надо будет подождать, посидеть, пока починят самолет. 1,5 години вони будуть ремонтувати літак? Це ж не «Жигулі» якісь, я не знаю, радянські. То і то там, в яких стартер, умовно, барахлить. І то, якщо бендекс перебирати, це більше займе. Або карбюратор, якусь прокладку. 1,5 години, це, я не знаю, можна гальмівні колодки поміняти і масло в «Жигулях». Я просто раніше на СТО працював, вибачте. А тут Боїнг 747. Десь годинки 1,5 ми там підшаманім, пакля є. ВДшка з бризнем зараз. Ключик на 10 дайте. Когда я слышу фразу «сейчас будут чинить самолет», меня вот так вот всю. Я думаю, что надо менять самолеты и сейчас подумать о других билетах, потому что что-то я очкую, Славик, если честно, лететь на этом же самолете, непонятно, как его починить. Да не хвилюйся, полагодять твій літак. В разі чого, пам'ятай, всі літаки рано чи пізно повертаються на землю. Ілюхін Діма. 9403 читачів. Вічок? Вічок. No name. Короче, я не знаю, надо вот Донецку, вот потому что ее впечатлить легко. Я просто представляю, я девчонку из Донецка в Москву привезу, говорю, пойдем гулять, а она просто кран открыла и смотрит. Я не зрозумів. А в Донецьку нема води. І типу він розповідає, що він привезе дівчину з Донецька в Москву, вона буде дивитись на воду. Говорю, пойдем гулять, а она просто кран открыла и смотрит. Як смішно, вау! Геніально! А пойдем, она не убежит, она точно не убежит. Вона, типу, не тільки не бачила давно воду, вона ще й чомусь супер тупа. Вона, типу, не знає, як це працює. Говорит, а ты сейчас охереешь, я смеситель поворачиваю, она горячая! Вот просто в Донецке ментально сильные девчонки. Девчонки в Донецке, они маткой не дышат. Они маткой могут баклажку воды взять и крабиком домой пойти. Шановні, ну це повний якийсь чувак з Москви розповідає, що, ну я не знаю, це опустились, що дівчата в Донецьку настільки опустились, що вони будуть як в Москві тече вода з крану. Ну заради цього вартувало створити молоду республіку. Та яка вона вже не така молода, вже 10 років. Створити власну країну і хотіти приєднатись до Росії, щоб
потім коміки з Росії сміялись, що ви такі дегенерати. Що ви, вода не вбіжить, із крана. Ну, тобто, дивіться, до 2014 року, якщо взяти Донецьк, особливо центральну частину, і будь-яке місто-мільйонник Росії, ну, не брати Санкт-Петербург та Москву, звісно, а взяти там, я не знаю, якісь там, які в них мільйонники є. Саратов, да, я не знаю, якщо чесно, Єкатеринбург, там, ну, коротше, ви зрозуміли. І порівняти, ну, Донецьк так, ну, просто це просто значно краще, значно розвинутіше. По рівню, я не знаю, якихось готелів, просто по тому, як вулиці виглядали, по рівню закладів, по тому, що є там аеропорт, знову ж таки той самий стадіон, по тому, що там євро відбувалось. Ну, коротше, ну, де в Єкатеринбурзі відбувалося євро у 2014 році або до того. І уявіть, наскільки вони загнали це квітуче місто під лавку, що зараз вже сміються, ну просто з елементарних речей. Там про 2 кусочки колбаски, я думаю, далі він буде розповідати, що він собі привезе з Макіївки дівчину і буде там і бутербродами готувати, і вона буде щаслива від того. Це просто, ще раз наголошую, що цей уривок з виступу мають тримати в голові ті люди, які зараз живуть і мріють, щоб Росія окупувала їх місто. Буде те саме. Будуть з вас сміятись тільки не через 10 років, а через 2 роки будуть сміятись, що ой, стакан води дав, він вже, щаслив. Тож думайте про це. А загалом люди Донецька, люди, які залишились там і мріють повернутись в Україну, я просто хочу побажати вам терпіння, і обов'язково це колись станеться. Донецьк, Маріуполь і всі інші окуповані міста повернуться до України, бо це Україна. Віп-кубаночка, 924 читача, Юлія Поверніцина, Віп-кубаночка. Веду блог о жизни на Кубани. Традиции, путешествия, обзоры, рецепты. На Кубани говорим. Деньги. Гроши. Ну, скажи мені, ти... Шановна, вас на Кубані кажуть шановна. Шановна. Гроші, щоб ви були хороші. Контейнер. Судочок. Баклажани. Синенькі. Ти тупа, чесно. Ти тупа. Це зрозуміло? Це кубанською мовою як перекладається? Арбуз. А оце кавун. Лук. Цибуля. Подсолнухи в кувшині. А оце, от, саєхи в глечику. Ехи. Що таке саєхи? Саєхи. Так, шановні, якщо ви ще не розумієте, що відбувається, чому ця недолуга жіночка з Кубані раптово знає українські слова і до того ж вважає їх якоюсь окремою там кубанською мовою. А справа в тому, що от я цитую статтю з сайту Радіо Свобода. 230 років тому, 5 вересня 1792 року, перша група козаків-запорожців, точніше, це вже були козаки-чорноморці, на човнах прибула на Кубань. З того моменту почався тривалий процес українського переселення і освоєння регіону. Дуже багато українців з різних причин, іноді примусово, були переселені на Кубань. І, звісно, продовжували там розмовляти нашою рідною українською мовою. Настільки багато було людей і настільки вони зберігали, тримали свої культури, що досі, 230 років по тому, оця жіночка використовує в своєму побуті українські слова. Залишаємо посилання на статтю. Кому цікаво, почитайте. Насправді це дуже цікава історія, яка багатьом українцям невідома. Ну а ми дивимося сторіс далі. Бульбаш Трак-драйвер. 5665 читачів. Сморгон. Звучить як якесь місто, де цей Око Саурона дивиться на всіх. Дальнобой на негабарите по Європі. Про жизнь, путешествия и авто. Смотрите, как нас, туристов, любят в Батуми. Машина на русских номерах. Сегодня разбили ночью стекло. И таких случаев здесь каждый день почти. Упс! А що сталося? Всем иностранцам стараются разбить стекла и что-то достать, украсть. Я думаю, всім іноземцям розбивають машини, італійцям, грекам, там, всім цим. Та ні, насправді тільки русским.
Вот, пожалуйста, Батуми. Так что имейте в виду. Росія розв'язувала двічі війну проти Грузії, окупувала купу територій, там просто реально шалена кількість територій. І після цього вони ще дивуються, чого нам вікна б'ють? Насправді в Грузії якась, як на мене, незрозуміла сталася ситуація, бо там проросійський парламент. Як люди, які антиросійські налаштовані, чому вони допустили цього, як вони обрали цих парламентаріїв, мені не зрозуміло. Якщо хтось розуміється на грузинській політиці, напишіть такий розголужий коментар в коментарях. Я думаю, всім буде цікаво дізнатись, як от ми з ними спілкуємось. Ми бачимо, коли в коментарі приходять люди, які живуть в Грузії, що вони підтримують Україну, не підтримують Росію ні в якому разі, навіть налаштовані агресивно до Росії. І як при таких стартових умовах, яким чином там у них проросійський парламент. Поясніть, будь ласка. Я думаю, всім буде цікаво дізнатися. Шановні, останні кілька випусків ми з вашою допомогою збирали гроші на термобілизну для наших захисників та захисниць. І наразі ми маємо 2 переможців, які отримують прямо зараз огляди на свої сторінки. Отже, перемогли Анна Ша, яка задонатила 400 гривень, та Євген Т, який, шановні, задонатив 200 тисяч гривень. У нього було 1000 шансів перемогти. Звісно, він переміг. Було 2 переможці, як ми обіцяли. Отже, почнемо зі сторінки Ані. Ми з нею зв'язались, попросили її надіслати сторінку, на яку б вона хотіла побачити огляд. Отже, Margo.Original 42,5 тисяч читачів. Марго. Бренд жіночого одягу, еко-шуби, власне виробництво у Харкові, є гурт, працюємо офіційно ФОП, обмін, повернення, Онер, от щоб ви розуміли, Шевкун Аня. Перш ніж ми перейдемо до сторінки, мені дуже подобається, що зараз тренд саме на еко-шуби, бо вони виглядають так само прикольно, як і шуби, але при цьому не доводиться вбивати тварини, знімати з них шкуру. Так, що ми бачимо? На першій сторінці дуже гарна дівчина в дуже привабливій шубі котячого окрасу. Що тут написано? Шубка, яка підкорила ваші сердечки. Преміальне еко-хутро під рись. Бачите, я шарю. Якісне пошиття та бездоганний фасон. Застібається на гачки, має бічні кишені. Англійський комірець, не так? Красан, а англійський. І пояс у комплекті. Знову ж таки, не та незрозуміла ситуація, де ви собі яку шубу взяли, а потім ходиш по всьому місту, по всіх магазинах забігаєш, шукаєш цей пояс. Ні, пояс буде в комплекті. Беремо всього 4700 гривень, мають ці розміри 42, 44, 46. 100 баксів шуба. А це, по-твоєму, 100 баксів? Ти з якого? З 2026 року прилетів? Ні, дівочка, це $120. Що в них є ще? Новий пуховик у шоколадному відтінку. Пуховики теж є. Ну і давайте ще щось таке подивимось. Ось є шубка. Дуже гарні дівчата на сторінці, до речі. Шубка, яка виглядає вишукано. Не так, що ти надів і як бомж ходиш, і всі такі... В ліфт з тобою не хочете йти. Ні, вишукана. Та й зігріє до -15. Неймовірне, густе та щільне хутро, м'яке та ніжне на дотик. Насправді, на відео, яке зараз ви бачите, воно реально виглядає як натуральна шуба. При цьому коштує 4900 гривень. Всі розміри в наявності. Ще раз хочу зазначити, виробництво в Харкові. Дівчата роблять все офіційно. Є гуртові ціни. Ціни, як на мене, більш ніж привабливі. Самі розумієте, зараз робити бізнес в Харкові – це особливий виклик, враховуючи те, що там з електроенергією проблеми, і прильоти постійні, і каби, і чого там тільки немає, ви знаєте. Тому ще раз вітаємо компанію Margo Original та Анну Ша з перемогою за донат і звертаємось до вас, наші любі глядачі, підтримайте цю прекрасну дівчину за її класним еко-бізнесом. Та й зима скоро. Та й зима скоро, вдягайтесь тепло і вишукано. І давайте вже переходити на еко-шуби. Хай тварини в своєму хуторі доживають свій вік. Ну і другий переможець, абсолютно шалена людина, я не знаю, хто ти. Євген Т. задонатив 200 тисяч гривень, я ще такого не бачив. Надіслав нам теж сторінку бізнеса, який називається Juicy Hair, що перекладається як соковите волосся. Знаєте, береш отак волосся, а з нього аж сік тече. Оце Juicy Hair. 24,2 тисячі читачів. Косметика для волосся, догляд, Lola from Rio.
Luzetta Beauty. З нами позбавишся випадіння. Цікаво, а випадіння бров можна позбавитись? І відростиш здорове волосся. Пиши і підберемо комплексний догляд. 100% веган. Подивись, які прогресивні люди дивляться нашу програму. І вони, мало того, що донатять, виграють, і вони ще створюють 100% веганський бізнес, який не зашкоджує тваринам. Так, що тут є? Тут є сухі шампуні, є відгуки 7, є кучеряве, є сухе тонке, є зволоження, є пошкоджене, є всім типам. Це нам. Є фінішери. Є антипасті, стартери, є фарбоване, є для росту, є термозахист, є випрямлення, є олії, є тверді шампуні, є жирне, відгуки 6, Лузета, доставка, тестую сама. Real Natura, Q&A, подарунки, Янки, відгуки 5, Курлі розбір, до і після, Q&A, відгуки 4, відгуки 3, проти лупи. Для дітей відгуки 2, відгуки 1 і сертифікати. Чого там тільки нема. Так, давайте подивимось. Просто якісь шалено красиві дівчата з красивим волоссям. Ось, наприклад, Apple Cider Wine Gel шампу and кондиціонер. Ідеальний дует для волосся, схильного до жирності або пошкодження. Шампунь ефективно очищує, надає свіжості та зволожує шкіру голови. Завдяки перцевій м'яті стимулює волосяні фолікули, допомагаючи запобігти випадінню. А олія чайного дерева прибирає свербіж та сухість. Кондиціонер миттєво розплутує, пом'якшує волосся по довжині, робить його гладеньким, без пухнастості. Не так, хуйня, що помив голову і ходиш, як оцей пуділь накручений. Гладенький, нормально вкладений. Живить, зміцнює та запобігає ламкості. Зберігає збалансований рівень вологи для здорового блиску. Подаруй своєму волосю турботу і легкість із Luzetta на сторінці juicyhair.ua. Шановні, я чоловік, тому не сильно розуміюсь на всіх цих штуках. Я можу цим господарським милом помити голову, в принципі, один рубрика. А ось бачу на відео у дівчини, було чорт знає що з волоссям, вона помила оцим волоссям і стало просто фантастично красиво. Тому звертайтесь до Juicy Hair. Власники цієї сторінки, цього бізнесу, свідомі люди, які задонатили на термобілизну, нагадую, для наших захисників та захисниць 200 тисяч гривень. Це дуже дофіга. Тому переходьте, підтримайте їх, купіть у них якийсь класний продукт. Я теж подивлюсь собі, перший раз в житті куплю собі якийсь класний модний шампунь, і може наступного разу ви не побачите, у мене вже таке довге волосся, воно таке вкладене, і не це що пухнасте, а таке прям. Я буду виглядати елітно. Я вже хочу. Коротше, підтримайте їх і дякуємо ще раз за вашу участь. І дякуємо всім, хто задонатив. Я вас всіх цілую, обожнюю. Шановні, але, на жаль, війна триває. Боже, як я мрію вже про момент, коли не треба буде говорити цю фразу. Шановні, війна триває і зима все ближче. Тому ми, звісно, тільки набираємо оберти для того, щоб забезпечувати якомога більше захисників, захисниць, медиків, волонтерів, які працюють біля лінії зіткнення, біля лінії фронту. Ми хочемо забезпечити всіх цих людей термобілизною. Тому продовжуємо збори. І задля того, щоб збір йшов швидше, ми закупили ось такий iPhone 16 в спеціальному кольорі. Ультрамарін. Це фантастичний колір, він новий. iPhone теж новий, він тільки що вийшов. Там нова кнопка, все нове, він дуже прикольний. Я би сам собі такий хотів. Щось мені набридли всі ці стандартні кольори Pro моделей. А от просто 16 iPhone в кольорі ультрамарін виглядає дуже привабливо. Умови дуже прості. Донатите 200 гривень, маєте один шанс на перемогу, донатите 2000, маєте 10 шансів і так далі. Можете задонатити 200 тисяч, як зробив Євген Т, і отримати 1000 шансів на перемогу. Це, як бачите, майже автоматично гарантує вам цю перемогу. Посилання на банку під відео. Долучайтесь до збору на термобілизну і давайте наближати перемогу разом. Леся Апанасенко, 2721 читач. Фітнес-тренер онлайн Белгород-Краснодар. Що в неї далі інтернет не добиває, блін. А з Курска потренуйте? Ні-ні-ні. Всю жизнь. Оце вони, блін, позакладали. У цього Гладкого що? Мішковий завод? О жизни Белгорода на этом видео.
Таке коротке, але таке приємне відео означає лише одне, що в ефірі ваша улюблена рубрика «Білгород-Курськ». Спите? Мария Викторовна, 42,6 тысяч читачів. Успела приготовить завтрак, сижу в ванной, потому что у нас постоянно в 6 утра, в 2, в 3 часа ночи, смотрите, у меня как капилляры полопались, потому что это невозможно. Я не знаю, как живут приграничные города и другие страны, где это происходит, но это жесть. Це жесть. Мене цікавить лише одне, чому вона принесла їжу з собою в ванну. Потім не можна поїсти після відбою. Білгород, спиш? Бондз, 22,8 тисяч читачів. Материнство агент. Насправді дуже приємно, що вона так буденно написала «Привіт, нова неділя». Це говорить про те, що це реальність, це не щось таке, знаєте, особливе. О, сьогодні була тривога. Ні, це відбувається на регулярній основі. За що і дякуємо ЗСУ. Білгород, спиш? Яна Долгополова, 14 тысяч читачів. Еще хотела с вами поделиться. Я не знаю, мне кажется, у многих такая фигня, потому что мы с моей клиенткой Аленой сидели, разговаривали, и она мне начинает об этом рассказывать. Я говорю, блин, Алена, у меня точно так же, я не знаю, как это работает, но, короче, если меня жестко приглючило, что у нас ракета, ну, что я слышу сирену, вот прям жестко приглючило, вот я ее реально слышу в своей голове, то через буквально там 5 минут, даже меньше, вот сейчас это было в течение, наверное, 3 минут такая херня случилась, что меня приглючило, что сирена, мы с Федей остановились, и началась сирена, представляете? Мне ни уведомления не пришли. Росіяни у 2022 році. Та, що там Київ зараз всіх там. Росіяни в 24-му. Ну, мені приглючилась сирена, и она действительно наступила. И, короче, представляете, вот такая вот фигня у меня регулярно. То есть я слышу сирену, или меня глючит, или мне жестко кажется. Вот мы идем, допустим, я думаю, сейчас будет сирена. И она реально, блин, включается. Я думаю, що можна якомога частіше бомбити Білгород, щоб ця жіночка якомога частіше була права. Білгород, ти що, спиш? Софочка, 62,7 тисяч читачів. Це ж білгородська інстасамка. Білгородська інстасамка? Знаете, дикое желание, песню выключилась, ладно, дикое желание сходить на какой-нибудь концерт. Почему к нам не едут звезды? Почему артисты к нам не едут? У нас же все прекрасно. Жувальна гумка – це такий крінж, мені здається. Люди, які жують жувальну гумку і щось активно розповідають, я думав, вони залишились в 90-х. Ніт. Что они, Первый канал не смотрят? Там просто очень, да, хочется сходить на концерт. Вот эта энергетика, знаете, на концерте. Я заряжаюсь на таких движениях. Та блін, заряджайся від сирени, ти що? Нащо її вмикають? Всем пройти в укрытие в магазин «Фамилия» на цокольном этаже или пожарный коридор номер 12 возле Ашана. Білгород. Спиш? Bruto.kg 203 тисячі читачів. Бруто. Каспійський груз. Мама, мерч, інтерв'ю, альбом, телеграм, ВК, джипси. Какой рассвет красивый. Очень красивое небо, да, ребят? Это Раменская, высоковольтная. Моя самая первая квартира. Я давно сюда не приезжал, просто сегодня ночью заехал. Поспать здесь. Один из дронов ВСУ задел квартиру Бруто из Каспийского груза, блин. Вот соседний дом. Вот что на земле творится. Это еще расчистили, вот еще тачки убрали. Бруто,
Спиш? Заїхав поспати. Прям як під нашу рубрику. Фуд-Про. Денис Ведерников. 1 миллион читачів. Сегодня 4 утра. У нас по графику Соня просыпается в это время. Сижу на кухне, печенье ем. И тут бабах, бабах. Тушит уже часов 9. С 4 утра. Дуже вам дякуємо, нешановні росіяни, що доповідаєте, скільки саме триває пожежа, та ставите геометки. Какие пироги. Ви що там, спите? Бешенство Машки Magic Candles. 24,7 тысяч читачів. Мария Капшукова. Бешенство Машки. Здесь вы найдете магические свечи, работу с родом, амулеты и ритуалы любой сложности. Вот знаете, мне еще девчонки говорят, мы хотим вас благодарить, Мария, вы так, там нам сделали. И тащат мне, блядь, то ли крема, то ли сладкое, то ли то. Ну только не обижайтесь, девочки. Я говорю, девочки, вот вы там сосете, да, я вам даю этих мужиков, которые вам деньги дают. Вы хотите, чтобы вас за конфеты, за шампанское? Це Якубович, якби правду казав. Ви хотите, щоб мене за огурцы, за костюм, татарский. За все остальное. Нет, я говорю, я тоже не хочу, чтобы вы мне дарили то, что я, во-первых, не пью, во-вторых, то, что я не ем, и в-третьих, то, что мне не надо, да. Крема я всегда покупаю себе премиалку, да. Премиалочку берет. По 20 тысяч, по 30, по 15. И по 15 даже есть. Да. Бывает за 9 что-то. Я все равно вот этой всей, такой нонейм истории вообще этой не пользуюсь, какой бы он пиздатый не был. Я только в Швейцарии в основном им пользуюсь. Клятий захід надсилає косметику. Делину люблю там. Длины, ширины. Делину люблю там, какие-то крутые вещи, прям дорогие очень. Но не к мастеру по магии. Мастер по магії! А коли ти в машині тоді їдеш, не по повітрю пересуваєшся. Оп! Мастер по магії, блин. Подарки тоже думаете, какие дарить, блин. Но не к мастеру по магии, которому вы обязаны этим сумкам, да, там, или каким-то еще вещам, или то, что вы живете в шоколаде. Если вот хотите отблагодарить, идете с мужиком, блядь, себе сумочку взяли и мне сумочку взяли. Вот такой я минимум подарок приму. Ну да, коробочка конфет, я так понял, что не то. Все остальное, девочки, меня они только бесят. Я просто начинаю злиться и думать, блядь, я работаю. Я для вас це делаю. Можеш офіціанткою піти працювати. Значить, цінник треба піднімати. Тобто вона розповідає своїм клієнткам, що їм треба шукати багатих чоловіків, сосати їм за сумки. Потім, коли це стається, вона незадоволена, що, тоді тобі теж треба сосати цим чувакам. А чого, клієнтка сосе, а сумку тобі. Галюн 1, 2, 3, 4. 421 тисяча читачів. Блогер, развлекательный канал, реклама, поздравления в директ. Сделаю, суп зажарю. Це і то мікрохвильовка стоїть, мені здається, з України привезли її. А ты видел, что-то нам все время все пишут, что у нас с тобой нету туалета. Потом сейчас вот драники еще поджарю. Ням-ням. А что это вы мне пишете, что я тут живу в таких условиях, сейчас, а тут зажарка, и что даже у меня нету туалета. У меня есть туалет, ребята, сейчас покажу. О, туалет показывать не хотел. Как же мы могли бы жить без туалета? Вот он. Вау, бум! Вот он! Це ж просто кімната з унітазом. Вот он, царь стоит. А у вас теж вдома на туалеті шматок рагіса лежить? І палички якісь? Только мой говорит, что в него нельзя пока ходить часто. Вообще пока нельзя в него ходить. А то он... Ну да, там же об'єм невеликий, воно забивається швидко. Це, в принципі, відро зі стульчаком.
быстро забьется и сломается. Поэтому мы бегаем на улицу. А так туалет у нас есть, да. А, це типу воно прикололось. Ну, типу, сам факт, що він є, тільки ходити в нього не можна. Поняв? Ні, не з гумором воно трошки легше по життю. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика Тік-Орк. Хвилинка. Чого прибрали Дантеса? Ти ж просив. Я просив. Поверніть, будь ласка. Бом! Стільки часу провів у спортзалі, навіть підтягнутись не може. Ні, банки в нього шикарні, звісно. Я не знаю, хто розбирається, хто тренер у нас. Напишіть, скільки мені треба качати, щоб були такі банки. Насправді все, чого я чекав від цього відео, що ці банки полопаються і нарешті цей гній вийде і окропить землю. Ще кажуть, у чоловіків немає целлюліту. Продукты знакомые с детства. Надеюсь, все пройдет нормально. Я подумав, в неї бабуся померла, вона її зварила. Куриные лапки. Их есть очень просто. Ага, ну прям очень. Не просто, а очень просто. Я всем советую это попробовать. Первый кусь. У них есть хондроитин и глюкозамин. Да, як і в ортомол не понял. О, смотрите, какая прелесть. А внутри у них самое вкусное. Ззовні не так смачно, так? Це те, що вона просто на стіл вивалила цю херню. Ну, я не дивуюсь тим історіям, що коли орки були тут, в Київській області, що в них були проблеми з харчуванням, що вони собак їли, ще щось. Ну, от просто дівчина, яка просто живе в якомусь мирному, судячи з усього, місті, де в неї магазини навколо, вона оце жре. Костный мозг. Я люблю его высасывать. Ну, коли свого немає, то можна і костний висмоктати. Между прочим, попробую нас найти. Тяжело. Я за ними гонялась, как сумасшедшая. Так, берете лапочку и в ротик. То есть ты предлагаешь нам сдать освобожденные нами территории Донбасса, Запорожья и Херсона в обмен на... А, Птушкін, блін! А ми думаємо, де нові відео? Чому на каналі нічого не виходить? Перейшов на коротку форму, молодець. Света, поаплодируем. Светочка, ты супер! Богиня! Богиня? Оце лап своїх нажерились. Я же відчуваю себе оцим дідом підпарадним. Лап нажеруться, блін, своїх. Стой! Богиня. Стой! Так, ты нормально. Молодец, Вики! А ну, це робити взагалі? Показати дух. Дух? А вот и обещанная маска для волос. Берете любой сухой собачий корм. Угу, нарешті. Ні, по її обличчю видно, що вони маски ці їй допомагають сильно. Предупреждаю, кошачий не подойдет, у волос не будет блеска, а вот собачий самое то. Разводите его теплой водичкой и, не дожидаясь полного растворения, наносите на сухие волосы. Держите 15 минут и смываете. И ваши волосы будут блестящие и шелковистые.
Пользуйтесь сами, делитесь с друзьями и не благодарите. Вау, дуже дякую. Блін, вони щось таке вже робили, чимось обмазувались, пам'ятаєш? Імпортозаміщення. Мені просто цікаво, як взагалі до цього можна дійти. Ну, типу, окей, багато людей пробує цей корм, бо по-перше, цікаво, по-друге, багато хто ставиться до своїх домашніх питомців як до своїх дітей. Тому вони хочуть перевірити, чим же вони годують їх. Але намазати на волосся, може на пісю можна намазати, якщо на член намазати, він не буде більший. Прийду додому, перевірю, напишу вам в коментарях. Дім, у нас закінчились сторіс. Тож за традицією, слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ! Та до зустрічі! Па-па!